Дорога молодь Львова, в цей зимовий час різноманітних свят ми хочемо привітати вас з найголовнішим, найбільшим святом цього сезону – Різдвом Ісуса Христа, нашого Спасителя. Я бажаю вам, щоб цього сезону, цього року ви були цією зіркою, яка показує шлях, показує, як можна знайти спасіння в нашому Бозі, в нашому Ісусі Христі. Тому від нашої команди, львівської команди молодіжного руху «Час змін» ми вас вітаємо